Держекоінспектори перевірили воду в Тернопільському ставі. На його плесі з'явилась кольорова плівка. Гімн повстанців, який співали у підвалах Азовсталі під час відзначення Дня Соборності, виконала пташка Катерина Поліщук. Письменник Сергій Жадан проводить тур містами України, аби зібрати гроші для Збройних сил. Це відео опублікувала тернополянка Наталія Татура. 20 січня жінка побачила на плесі Тернопільського ставу різнокольорову плівку. Тернополянин Орест на цьому пляжі часто ловить рибу. Каже, бачив такі плями тут і раніше. Тут взагалі соляри були такий слой, як напад. Та кожен рік є, от після дощу, з залізної дороги, з нефтібази, з ватри, то все стікає сюди. Біля труби, яка впадає у став, Державна екологічна інспекція набирає воду для аналізу. Це можливе місце забруднення, каже працівниця Держекоінспекції Ольга Бугальська. Ми лише відбираємо проби і будемо досліджувати, що ми на даний випадок зловимо в тій воді. В даному випадку з кожної з бутилочок виконується свій показник. Показників виконується багато, тому води необхідно багато. Деякі показники виконуються зі скла, вода має бути, а деяка може бути з пластику. Тому і необхідно набивати воду, відповідно, в кожен свій вид посуду. Зразки води беруть у двох місцях, каже Ольга Бугальська. У нас має бути вниз по течії, ми маємо визначити, наскільки водойма могла бути забруднена. Якщо там було якесь забруднення певними речовинами. Якщо показники води, які ми взяли вище, в місці можливого забруднення, будуть погані, то будемо дивитися, чи відповідно вони забруднюють цю водойму далі по течії. Течія ж у нас іде вниз. Чи забруднена вода показує вміст кисню у ній? Кисень в нашій водоймі досить непогано. Якби вміст кисню у ставі був менший 4, тоді визначали б причину, пояснює Ольга Бугальська. Тоді можна було б казати, трактувати від чого. Там, чи каналізаційні скиди, чи забруднення ще якимись речовинами. В даному випадку зупинилося 7-14. Результати всіх досліджень Держекоінспекції будуть відомі через тиждень. Тернопільська міська рада коментувати ситуацію відмовилась. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Захід розпочався з урочистої ходи. Учасники поклали квіти до пам'ятника гетьману Петру Сагайдачному. Катерина Поліщук виконала гімн українських націоналістів. Його вона співала у стінах Азовсталі у травні, коли завод штурмували російські військові. Школяр Андрій Кузик приїхав на захід з Борщівського будинку культури Тернопільської області. Він у формі упівця. Я відчуваю гордість за свій народ, що я от знаходжусь зараз тут, в цій формі, між цими гарними людьми. Ми цим можемо підтримувати наш дух український. Ми стаємо сильним. Головний сержант роти охорони Дністровського центру комплектування Олександр Манюк розповів, що пам'ятає акцію «Живий ланцюг» у 1991 році та був його учасником. 91-92 рік, коли люди бралися за руки від заходу до сходу України. Були учасником? Я був учасником, да. То якраз я закінчив тоді інститут, це свято з таким болем. Особливо зараз, розумієте? Тому що і тут є герої, вже ви бачили, які багато чого віддали, не жаліючи свого життя. І ми ще не знаємо, що нас всіх чекає, тому віримо в перемогу. Захід відвідала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. У нас є величезний шанс здати екзамен перед історією і Богом, зберегти нашу державу,
стояти і перемогти. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Буковина. У Тернополі погасили марку та конверт до 50-річчя підпільної національно-патріотичної організації «Росохатська група». Їх видали накладом 100 примірників. У спецпогашенні взяв участь голова цієї групи Володимир Мармус. «Росохатську групу» створили у 1972 році на Чортківщині. До її складу увійшли 10 місцевих жителів. Вони пропагували ідеї національно-визвольного руху, розповсюджували патріотичні листівки, вивішували українські прапори, боролися проти радянського режиму. Про діяльність групи зняли документальний фільм, який презентували до ювілейної дати. В цьому фільмі брат згадує те, що як зруйнували стрілецьку могилу, там ще з одним на горі бульдозером розгорнули. Ну, ми собі сказали, що якщо не треба стрілецької могили, то не треба і радянської могили там невідомому солдату, яка тоді була нам досить так серйозно пошкоджена. Прапори зривали там, які вивішувались до лютневих, там, до витих. А потім вже думаємо, ну така, щось би на таке підготувати серйозне. І от ми вибрали таку дату, як 55-та річниця проголошення 4-го універсалу цього незалежності України. І вирішили серйозно підготувати ще до того, написати листівки, от, прапори пошити, що було досить складно, тому що треба було це робити, щоб ніхто не видів, навіть з батьків, з родичів, там ховалися десь так вечорами. Тоді виготовили близько 50 листівок, розповідає Володимир Мармус. Їх розклеїли на школах, училищах, будинках культури, будівлі суду та в центрі Чорткова. За це заплатили власною свободою. Всі перебували у політичних таборах, бо вони старалися тримати його окремо, бо казали, що тут заразу не треба поширювати. Вони створили такі заповідники для таких політичних в'язнів. Це в Мордовії, нас сиділо, троє в Мордовії було, і четверо на Уралі. Захід відвідав завідувач відділу Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Ігор Войцехівський. Якби не було тих хлопців і таких, як вони, не було би зараз опору на сході України. Ми б давно стали колонією, рабами, ми б втратили себе і свою державу. Ті хлопці виграли битву, але не виграли, не здобули перемогу остаточно. Тому ми продовжуємо з покоління в покоління розбудовувати нашу державу, воювати за свою честь, гідність, за свободу та незалежність нашої України. Тарас Холява пішов служити 27 лютого 2022 року. Виконував завдання в Донецькій, Миколаївській, Херсонській областях. Про це розповів побратим загиблого Костянтин. Він був інтелігентом, він був вихованим, він був сміливим, він був чесним, він був справжнім солдатом, воїном, захисником нашої батьківщини. Прийшов попрощатися з Тарасом його побратим Андрій. Чоловік зараз перебуває на реабілітації після поранення. З самого початку ми разом з воєнкомату з 27 числа попали в 24-ту бригаду. Вже з 24-ку поїхали для виконання бойових завдань. Спочатку на схід, потім Херсонський напрямок, а потім назад на Донеччину. Поховали бійця на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися дочка, дружина і батьки. Була чудова дитина, людина. Він взагалі і сім'янин був такий добрий. І приїжджав тако завжди вітати. Він завжди вітав нас, розумієте? І за татом, і за мамою він був. Я не знаю, як то пережити. З ним можна було на будь-які теми поговорити, особисті, не особисті. Все, що його цікавило, мене цікавило. Для нього всі були друзями. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Підволочиська громада попрощалася з військовослужбовцем Романом Шептицьким. Він був одним із засновників Народного руху України, захищав державу від російських окупантів у 2014 році. Коли почалася повномасштабна війна, повернувся на фронт. Загинув Роман Шептицький поблизу Бахмута 14 січня. Син бійця Едуард продовжує службу у Збройних силах. Чоловік каже, востаннє спілкувався з батьком на Новий рік. Я подзвонив до нього якраз на Новий рік. Привітали один одного, і він сказав, що скоро все закінчиться, все буде добре, приїдемо додому, зберемося всі разом за наш стіл, як колись. Роман Шептицький пішов на війну добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року, каже його дочка Божена. Розповідає, служив стрільцем-снайпером у 24-й механізованій бригаді імені короля Данила. Це наш дім, ми тут все робили разом. Батько нас завжди виховував бути чесними і справедливими людьми. Богдан Шептицький розповідає, виховував дітей у любові до України. Хтось мусив захищати і не їхати за кордон. Треба боротися. Будемо боротися, поборемо. Не будемо боротися, буде те саме, що на сході. Без хат, без тепла, без світла і без життя. Поховали Романа Шептицького на Підволочиському цвинтарі під супровід військового оркестру та постріли. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль. Перед початком автограф-сесії Сергій Жадан в одному з тернопільських закладів прочитав для своїх прихильників два вірша. Це є наше місто, стоїть на сході країни. Це є ми, це є наша мова таємна. Як з мови виходимо із будинків, діму вітрини, виручаємо свого царя на захід до Вифлеєма. Придбала книжку письменника Тетяна Соловій. Дівчина на зустріч з автором приїхала зі Зборівської громади. Мені подобається творчість Жадана, пісні його, вірші. Ну, захоплююся як особистістю. Тернополянка Юлія Медвідь розповідає, щороку відвідувала літературні форуми за участю автора. Сьогоднішню зустріч не могла пропустити. Сергій Вікторович був моїм улюбленим письменником «Укрсуч літу», ще коли мені було 16-17 років, зараз мені 34. Я, певно, прочитала всі його книги і дуже люблю його поезію. І хотілося якось згадати, як він виглядає, бо я його давно не бачила, тому і прийшла. Він мені ще близький трохи по духу, тому що я не з заходу України, а з Кіровограда, з Кропивницького. І мені здається, вайб такий його творів і мого дитинства якийсь трохи схожий, і мені тому близько. А «Пластунка Н» – це мій улюблений вірш. Цитату «Любов варта всього» зі свого вірша Сергій Жадан залишив на книжці Софії Савчук. Я дуже заряджена і нарешті я отримала те, що хотіла. Це цитата Сергія Жадана з його вірша. І нарешті я зможу набити татуювання, яке я хотіла, яке я присвячу всім своїм загиблим друзям, які загинули на цій війні. І хочу сказати, що любов варта всього, і навіть якщо це любов до твоєї країни, за яку ти готовий віддати своє життя. Тернопіль – третє місто, яке відвідав Сергій Жадан у січні разом з гуртом. До цього був у Чернівцях та Івано-Франківську. Ми мали рік тому грати з музикантами тур, почалася велика повномасштабна війна. Ми попросили наших слухачів не здавати квитки, а почекати. Вичекали фактично рік, вирішили все-таки поїхати відіграти ці концерти. Граємо, їздимо, збираємо кошти паралельно на потреби Збройних сил України. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.